все. Поїхав десь начало 9-го, а зараз навіть не знаю, скільки время. Може, мать, 10 часов точно є. Тут 3-6 гектара, блин. Ніяк скосить не можу, бо як болото задовбало. Немає, а цей осот в основному.
забувся шляпу поставити. А ваша робота. Вітер забиває. Там під посадкою водомиком.
сином моїм. Один бункер то висипали, щоб якраз пайщиці відвести, щоб не вагатися ніде нічого. Як хорошо, що 5-метрова жатка. Якраз чітко. Лаза. Тут телефон нагрівається. Немає.
одній людині город вчитали 40 соток. Ну, типа на городі 40 соток і в полі 1,6 гектара дали. Осінню сіє.